Енергетична незалежність – мрія кожної держави, а заходи з підвищення енергоефективності – вірний шлях до її втілення, а ще до економії державного бюджету та бюджету кожного українця. З метою виконання зобов'язань, взятих Україною в рамках договору про заснування енергетичного співтовариства, Державним агентством з енергоефективності та енергозбереження розроблено Національний план дій з енергоефективності до 2020 року. Головною метою плану є забезпечення до 2020 року планового енергозбереження в обсязі 9% від середнього кінцевого внутрішнього споживання енергії. І першочергова увага в цьому питанні приділяється житловому сектору, який є найбільш чутливим до вартості енергоресурсів. Тому розроблено ряд державних програм підтримки енергозбереження. Значні ресурси на заходи зі зменшення споживання енергії надає Україні Європейський Союз. Розглянемо детальніше, за який кошт можна розпочати економити. Вже третій рік для українців діє програма з підвищення енергоефективності помешкань «Теплі кредити». Її реалізовує Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України. Принцип програми – держава компенсує частину витрат на купівлю енергоефективного обладнання та матеріалів при отриманні кредиту в Держбанку. Програма затверджується щороку державним бюджетом. ОСББ Галицького 4 вже скористалося програмою. Розповідають, перший свій кредит вони брали невеликий, але на свій страх і ризик. Однак запропонована програма виправдала себе. Кредит вони погасили, частину коштів їм компенсували. Співвласники абсолютно не ризикують своїми квартирами, своєю власністю, що це просто ОСББ є кредитором, і ОСББ відповідає наступними внесками співвласників. Банк, звичайно, рахує кошториси, рахує платоспроможність, скажімо так, ОСББ, чи зможемо ми вчасно віддавати ці кредити. Найбільше нашумів цьогоріч фонд енергоефективності, який має бути націленим на багатоквартирні будинки. І створеним цей фонд мав бути ще навесні, однак процес постійно затягується, і зараз мова вже йде про середину 2018 року. Фонд енергоефективності наповнюватимуть за рахунок коштів держбюджету, монетизації субсидій, а також коштів донорів і приватних інвесторів. Український уряд виділив на фонд енергоефективності 800 мільйонів гривень. Тим часом кошти європейських підтримки складатимуть 100 мільйонів євро, а це 3 мільярди гривень. Головною вимогою для отримання коштів з фонду є попереднє проведення професійного енергоаудиту, який визначить клас енергоефективності будівлі та допоможе ідентифікувати місця найбільшої втрати тепла. Енергоаудитори видаватимуть сертифікат з інформацією про споживання енергоресурсів будинком та рекомендації для підвищення його енергоефективності. Експерт із питань ЖКГ Сергій Пінчук зазначає, після того, як програма таки запрацює, очікується, що буде зроблено чимало енергозберігаючих заходів. Очікується, що він почне працювати, напевно, не раніше середини наступного року, тому що його потрібно, по-перше, ще сформувати саму інституцію, і, по-друге, наповнити коштами. Очікується, що великий внесок на фонд енергоефективності зроблять міжнародні донорські структури, зокрема Європейський Союз, окремо ще додаткове фінансування може надати ФРН, і плюс ще так само фінансування виділено, здається, 800 мільйонів гривень також на фонд енергоефективності з державного бюджету України. Крім того, в різних регіонах України діють також місцеві програми та можливості співфінансування проєктів з енергозбереження. На сьогодні працює 206 таких програм різного рівня. У Рівному таких програм дві, зокрема, найпопулярніша – муніципальна сталого розвитку. На сьогоднішній день реалізовується 136 цих проєктів на загальну суму більше 77 мільйонів, з них більше 56 мільйонів надає міський бюджет, а майже 22 мільйони збирають мешканці як внесок при умові співфінансування 70/30 по деяких проєктах. По деяких проєктах це в основному капітальний ремонт або заміна ліфтів, то там співвідношення 10/90. Окрім того, цього року у Рівному розробили програму термомодернізації житлових будинків. Причому тут йдеться про більші суми з міського бюджету – до 1,5 мільйона гривень. Ця програма доповнює державні так звані «теплі кредити», які мешканці усім будинком беруть у державних банках. ОСББ або житлові кооперативи беруть кредит в державних банках, є перелік визначений. Вони отримують відшкодування не менше 40% від вартості матеріалів, а з рахуванням
проживаючих пільговиків-субсидіантів, це може бути до 70% від вартості матеріалів, і плюс міський бюджет відшкодовує 25% від вартості проєкту. Ще один фінансовий інструмент для сприяння енергоефективності в житловому секторі – програма IQ Energy. Розроблена вона у відповідності до європейських стандартів Європейським банком реконструкції та розвитку. Загальний обсяг компенсації на утеплення житла – 15 мільйонів євро. Індивідуальний позичальник, а це тільки фізичні особи, може отримати кредит до 15 тисяч євро у гривневому еквіваленті для інвестування в енергоефективні проекти та компенсацію до 3 тисяч євро. Компенсація складає 35% від суми кредиту або інвестицій у енергоефективні технології. Крім фінансування, проект надає своїм учасникам консультаційні послуги з питань, що стосуються енергозберігаючого обладнання та технологій. Отож, на підтримку енергозбереження працює ряд програм від місцевих до загальнодержавних та фінансованих Європейським Союзом. Тепер важливо донести до населення інформацію про їх можливості та економію, яку вони забезпечують.